Давні монети вилучили на кордоні. Громадянин Німеччини намагався вивезти з України до Польщі 29 старовинних грошових одиниць. Серед них монети періоду царської Росії різного номіналу. Митники спільно з СБУ виявили знахідку у салоні автівки, що рухалася пунктом пропуску Шегині, смугою «Зелений коридор». Оскільки іноземець не мав свідоцтва на право вивезення культурних цінностей з території України, виданого Мінкультури, на нього склали протокол про порушення митних правил. Монети вилучено, їх скерують на експертизу.